У Чехії президент Мілош Земан призначив новий уряд, тож тепер очолює його прем'єр-міністр Андрій Бабіш. Наразі коаліція у Нижній палаті чеського парламенту має 93 із 200 депутатів і потребуватиме підтримки від інших партій, аби схвалювати закони. Варто зазначити, що упродовж останніх майже 30 років комуністична партія Чехії не мала такої можливості впливати на політику на національному рівні. Також нагадаю, що президент Чехії Мілош Земан 6 червня повторно призначив Андрія Бабіша на посаду прем'єр-міністра. А 31 травня відбулася зустріч Земана і Бабіша, де вони і досягли відповідної домовленості.